До координаційного штабу звернулась Карина, дружина військовополоненого. Говорить, більше року її чоловік у полоні ворога. Інформації небагато. Мій чоловік – захисник Маріуполя, потрапив до полону в місті Маріуполь. Дізналася з інтернет-ресурсів, а саме було розміщено відео на YouTube-каналі. Інформації майже рік у мене оновленої немає. Дізнаємося інформацію я і також рідні військовополонених з... Дізнаємося інформацією зі слів звільнених із полону, або ж це з інтернет-ресурсів. Росія виставляє на YouTube-каналах або в Telegram-каналах інформацію. Більшість інформації такої дізнаємося ось так. З боку Росії Карина неодноразово отримувала повідомлення про чоловіка. Утім, говорить, усе передає в координаційний штаб та до органів державної влади. Задля безпеки свого чоловіка я не розміщую цю інформацію в різних месенджерах. Це все приховано. Я надаю цю інформацію до органів державної влади, а також міжнародних організацій, які безпосередньо займаються питанням військовополонених. З початку 2024 року в соціальних мережах російська сторона масово поширює ІПСО, спрямоване на членів родин військовополонених, розповідає Аркадій Дабагян, начальник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Зовні це схоже на те, щоб запропонувати родині можливість контакту з її там, рідним, та, тобто на певних умовах. Але під час такого спілкування часто густо питання, які задаються, вони переходять з боку, ну скажімо так, з боку розповіді про те, в якому зараз стані знаходиться там людина, да, тобто іноді вони кажуть, що мають таку інформацію, чи мають доступ до цієї людини. Воно переходить в бік того, де працюють рідні тут, які вони обіймають посади, де знаходяться найближчі військові від цього міста. На 2024 рік в координаційному штабі планують розширити програму психологічної підтримки членів родин військовополонених, говорить Аркадій Дабагян. Головним планом нашим на цей рік – це звільнити якомога більше наших військовополонених та цивільних заручників, які наразі знаходяться не під нашим контролем. На цей рік в нас заплановано збільшення роботи нашої психологічної групи, збільшення обсягу робіт, які пов'язані з дітьми військовополонених та безвісти зниклих осіб. Також ми плануємо в цьому році сформувати таку потужну систему співпраці з громадськими об'єднаннями, якими ми співпрацюємо зараз розрізнено, хочемо зібрати їх в одну велику раду. З 1 січня 2024 року до координаційного штабу звернулось близько 50 людей, членів родин військовополонених, розповів Аркадій Дабегян. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.